Вітаю. Пані Олю, чи багато петицій, чи часто ці петиції набирають необхідну кількість голосів для розгляду все ж таки цього документа депутатами Київської ради? Ну, перш за все, хочу сказати, що електронна петиція – це дійсно інструмент участі громади в управлінні містом. По-друге, електронна петиція дає органам місцевого самоврядування зрозуміти, які ж сфери міста потребують нагального вирішення, нагальних змін. І по-третє, в умовах карантину, в умовах пандемії, такий інструмент, як електронна демократія, найкраще може відображати участь громади в процесах управління містом, тим більше, що це полегшує можливість громаді звертатися до органів місцевого самоврядування. Що ж стосується найпоширеніших тем, то як і минулого року, так і цього року топ поширених тем – це тема транспорту. Далі йде тема благоустрою, тема містобудування і тема житлово-комунального господарства. Для того, щоб вашу петицію розглянули, дійсно ви маєте набрати 10 тисяч підписів. А от бувають петиції, які, ну от просто, пані Олю, бувають петиції, які, ну, неможливо розглянути з огляду на ідею, яку пропонує той чи інший житель столиці. Курйозні якісь ідеї. Є і такі петиції. Є петиції, як, наприклад, перейменувати міст метро на честь одного з міністрів. Ще петиція була про те, що там пан Кличко має оплачувати таксі, коли транспорт не працював в місті Києві через пандемію. Звичайно, такі електронні петиції є, але вони не набирають достатньої кількості голосів для того, щоб Київська міська рада їх розглянула. Це більше показник того, що люди дають зрозуміти, що ця проблема є для них теж, і вони хочуть звернути більше увагу і, мабуть, просто з гумором до цього відносяться. Проте я би хотіла сказати, що і навіть якщо є серйозні проблеми, електронні петиції, якщо ми подивимося за минулий рік і за цей рік, то близько однієї петиції набирають 10 тисяч голосів. Це занадто мало для того, щоб ми говорили, що Київ рухається демократично. То для того, щоб Київ рухався демократично і більше думки громади впливали на розвиток міста, такий поріг, як 10 тисяч підписів, має бути зменшено. Зокрема, ми спільно з секретаріатом Київської міської ради проект сприяння участі громадян у демократичному процесі прийняття рішень Ради Європи в Україні напрацьовував зміни.